Цього спекотного літа ми вирішили поїхати на дачний масив поряд з міським стерилізатором і поцікавились, а що знають про проблеми безпритульних тварин мешканці. І от що нам розповіли. У мене була овчарка, їй вже було порядка десь 7 років. Хороша, добра собака, яка не виходила за межі вольєра. Вона, ну, якщо й гуляв з нею, то тільки на поводкові. І приїхав з роботи, дивлюся, собака присідає. Відпустив її, десь хвилин за 30, їй стало ще гірше. Коротше, в машину везу в ветеринарку, прокапали, сказали, що отравили. Це як докхантери, скоріше, сказав лікар. От. А до ранку собаці легше не стало, це були приступи, конвульсії. І справа в тому, що діти тут ходять, діти це все бачать. І я був змушений її усипити. А чиї оце собачки бігають? А це бездомні, це от ті, що от гуляють тут. Ви знаєте, що в місті немає притулку? Це стерилізатор під егідою Центру поводження з тваринами. От дивіться, значить, я тут живу вже скільки, для мене це притулок. Люди приходять, питають, де притулок. Привозять, бачив не раз собак. Чи в них приймали цих собак туди, чи не приймали, я не знаю. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Центр поводження з тваринами, який створено в нашому місті? Абсолютно нічого я не знаю і нічого я не чув. Перший раз від вас чую, а це ж чим він повинен займатися, цей центр? Чим би він мав би займатися? Яким ви бачите його діяльність? От мене найбільше дратують оці собаки, які бездомні. Да, є от, я не раз звертав увагу, на ринках є собаки, які живуть біля м'ясного там павільйона, їх люди підгодовлюють, вони доглянуті, з кліпсами, значить, вони стерилізовані, тобто, да. Но друге, коли десь в межах міста на околиці, скільки їх бігає, ви маєте, це на мене це дратує. У мене двоє дітей, меншому 6 років, він то бігає. От що мені чекати? Я особисто бачила, як відкривається дверцята машини. І викидаються, випихаються з машини кілька тварин. І це він робить свідомо. Суворе покарання до кримінальної відповідальності. Якби ви побачили такий епізод, ваші дії? Ну, як мінімум, це зауваження. Чи можливо було б тут скооперуватися саме для тих людей, які можуть на певний період цю собачку якби здати під опіку, якийсь такий тимчасовий притулок, щоб навесну її знову взяти. Чи люди погодилися б на таке за певну плату, за певні умови? Ви знаєте, що за відповідну плату, напевно, в даний в наш такий важкий час, що люди погодилися б однозначно. Тобто, а чого б ні? Ну, знову ж таки, всі варіанти, їх можна як мінімум розглянути, да? Як максимум. Міні-притулки на дачних масивах. Я вважаю, так, да, це непогана була б ідея. А чи знайшлися б люди, які б очолили такий притулок і створили б ці умови для тварин в зимовий період? Ну, знайшлися б, а чого б ні? А як ви не те ставитесь до того? Щоб я особисто... Ви любите тварину, ви її втратили, у вас душа болить, і у вас підростає син. Чи хотіли б ви, от, до прикладу, таку ініціативу започаткувати? Ну, можливо, так. Да. Но... Знову ж таки, знаєте, кажуть, ініціатива наказуєма. Да? От, я не знаю, я от в даний момент, в секунді, якесь рішення прийняти не можу. Все це треба обдумати і до всього віднестися серйозно, бо це не хіхоньки-хахоньки. Ну, можливо, так. Да. А можливо, ви мрієте створити свій міні-притулок для бездомних тварин? Знайдіть однодумців і реалізуйте свою мрію. Пам'ятайте, турбота про тварин – це турбота про безпеку життя людей.